2016 рік був роком протидії російській агресії, боротьбі за повернення Донбасу, встановлення там миру, припинення вогню, а також за деокупацію Криму. Ми побачили, як ООН ухвалила дуже важливу резолюцію, і вперше офіційно Російська Федерація визнана окупантом державою. І Крим, а також Автономна Республіка Крим та місто Севастополь, вони визнані тимчасово окупованими територіями. Дуже багато було міжнародних зусиль для того, щоб посилювати санкції проти Росії. Дуже багато було зроблено для того, щоб звільнювати наших людей, які перебували чи то в Росії, чи то на окупованих тимчасово землях. В наступному році ми будемо і надалі боротися за те, щоб, зокрема, завдяки пісенному конкурсу Євробачення, ми будемо закликати світ допомагати нам повернути нашу територіальну цілісність і суверенітет, повернути Крим, повернути Донбас. Але найголовніше, ми маємо всі українці почати вірити у власну державу. Кожен день своїми вчинками писати нову історію. І я дуже сподіваюся, що справді люди патріотичні об'єднають свої зусилля ради перетворень. І Україна стане сильною, стане справді суб'єктом міжнародної політики. Слава Україні! Подяка кожному за 16-й і побажання миру в 17-му році. Кожній вашій родині. Миру над Україні, а в світі побільше стабільності. І якщо світ будуватиме свою політику на цінностях, зокрема, які відстоюють громадяни України, то я думаю, що ми побачимо більше миру, більше посмішок і менше вбитих і невинно загинутих дітей, як в Алеппо чи на сході України наших громадян. Слава Україні і дякую Господу за те, що Він постійно підтримує нас. Прошедший год подарил нам как много побед, так и разочарований. Он был непростой, был сложный, страна пережила непростые времена, но тем не менее мы нашли в себе силы, чтобы преодолеть все это. И в 2017 году я хочу пожелать нам всем сил, здоровья, удачи, чтобы мы ставили перед собой цели, чтобы мы их добивались, чтобы как бы ни было нам сложно и тяжело, мы не опускали рук. Мы всегда шли к своим целям, к своим победам. Я хочу пожелать жителям Украины, чтобы в их жизни случалось как можно больше счастливых моментов, чтобы счастье всегда было в вашем доме, чтобы мы смотрели всегда с оптимизмом в будущее и ценили тех, кто рядом с нами, ценили и любили своих родных, близких и друзей. Поздравляю всех нас с Новым годом и Рождеством!